пояснення насправді. От хочеться, аби ви все ж таки Романа Насірова прокоментували. Два місяці буде він ходити з прикрасою на нозі, яку він називає інтимним місцем. Ну, от, власне, як буде розгортатися справа, чим завершиться? Насіров має відповідати перед українським судом за ті діяння, які він вчинив. І те, що сталося з ним, це має бути уроком для всіх осіб, які призначаються на високі посади. А керівник фіскальної служби – це дуже висока посада. В нас є вихідці з цих посад, які ставали прем'єр-міністрами, як Азаров і так далі. Деякі вихідці тікали за кордон, як Захарченко. Неважливо. Треба, і Клименко, треба, щоб ці люди, які стають керівниками таких відомств і потім виконують незаконні доручення в рамках побудови корупційних кланів, заробляння грошей і так далі, щоб були створені прецеденти покарання, і коли наступні прийдуть на ці посади, у них перед очима був приклад Насірова. І коли вони отримують чергове незаконне доручення від президента, від нової там коаліції, від якогось смотрящого, щоб вони багато разів думали перед тим, як ці доручення виконують. Тому що корупція, вона ж не виникає, знаєте, як у нас, як феномен, якийсь природна аномалія, яку ніхто не може пояснити. Корупція – це процес, створений руками конкретних виконавців. Коліщата корупції крутять конкретні люди. І Насіров був великим коліщатом корупції. От зараз він за це відповідає. І його покарання має стати прикладом для майбутніх. Так само, як Мартиненко був не коліщатом корупції, а бенефіціаром корупції. І так само його покарання має стати прикладом для інших, які вирішать використати державні посади для власного збагачення. Тому, що стосується конкретно колишнього керівника фіскальної служби, я вважаю, що має бути суд, який дасть відповідь на питання, в чому полягала його вина. Те, що він перебуває зараз от в режимі там, обмеженого пересування, це правильно. Він не в тюрмі, держава не витрачає на його утримання гроші. Він під контролем відповідних органів. Сподіваюсь, він не втече, принаймні він це обіцяв. У нас вже були випадки, коли люди, які перебували під браслетами, тікали, включно з керівником роти снайперів, Садовника, який стріляв на Майдані в людей.